Чернівок. У Дніпрі затримали священика, який розбещував двох дівчаток-підлітків. Метрові черги та напівспустошені полиці. Електронні рецепти спровокували ажіотаж серед українців. Як тепер купувати ліки? Підмітають, саджають та уквітчують все навкруги. Комунальники Дніпра чепурять місто до великодніх свят. Час новин на відкритому. У студії Вікторія Вахрушина. Вітаю. Найближчі півгодини про головні події Дніпра та області. Метрові черги та напівспустошені полиці. Введення електронних рецептів дніпряни зустріли штурмом аптек. Медикаментозна лихоманка охопила чи не кожного другого містянина. Шалений ажіотаж виник через чутки, що з квітня всі ліки продаватимуть лише за Е-рецептом. Та що насправді змінилось у роботі аптек? Навіщо ввели електронні рецепти? Та чи скасують найближчим часом паперові? З'ясовувала наша Ніколь Савченко. 31 березня, переддень впровадження електронних рецептів, вже встигло стати всеукраїнським мемом. Не оминули наступи на аптеки і Дніпро. У мене донька старша захворіла 30-го. Ми все купили, думаю, слава Богу, ми встигли до цього апокаліпсису. Взагалі я не прибічник того, що народ сам собі виписує, сам собі призначає, сам ковтає, потім сам же і проблеми розгрібає. Наш народ любить попанікувати. І таки добряче напанікувалися. П'ятничні черги наполовину спустошили аптечні полиці. Ну, в кожного поріг стресоустойчивості різний. Хтось спокійно шляв по списку, хтось переживав, що йому не хватить, сварився. Просили, що не беріть так багато, залиште нам. Було морально трошки важко, тому що такий наплив іде. В принципі, ми звикли до черг, до того, що людей може бути багато. Зараз такий сезон, люди ходять, але, звичайно, воно трошки, коли в аптеці 20 чоловік стоїть і всі розмовляють між собою, і всі щось тебе питаються спросити, а заходять люди до кінця очереді, кричать, а є ними сил. А все через страх залишитись без ліків. Насправді ж, робота аптек не змінилася. Ба більше, відтепер купити препарати стало легше, кажуть медики. Якщо раніше пігулки можна було придбати лише за паперовим рецептом, то тепер до нього додався ще й електронний. Кому як зручно. У нас є електронна система, де чітко позначено, які ліки є рецептурними, які не являються рецептурними. Здебільшого це жарознижуючі залишилися без рецепту, це ібупрофен. Фен парацетамол, це краплі для носу, це безрецептурні, тобто вони у загальному доступу в аптеках є. Інші ліки призначаються за рецептом лікаря, бо лікар має юридично нести відповідальність за своє призначення. Така система зручна, запевняють і лікарі, і фармацевти. Працює вона просто. На номер пацієнта надходить смс-сповіщення з кодом. Рецепт виписують не на той чи інший препарат, а на діючу речовину. А конкретні ліки в аптеці допоможе обрати фармацевт. Зазвичай медикаменти відрізняються країною-постачальником та складом допоміжних речовин. До того ж, систему вже встигли протестити. Лякатися електронних рецептів не потрібно. Вже достатньо давно, декілька років, функціонує державна програма «Доступні ліки», якою користуються багато людей, велика кількість населення, які страждають на хвороби цукрового діабету другого типу, серцево-судинні захворювання та астму. І електронний рецепт вже давно впроваджено, і якраз ці люди не створювали паніку, тому що вони розуміють, що користуватися електронним рецептом зручно, швидко. Сам же список препаратів, що продають лише за рецептом, не змінився. Рецептурними так і залишилися 60% зареєстрованих в Україні ліків. Зараз їх можна придбати як за паперовим рецептом, так і за електронним. Та все ж таки у майбутньому планують залишити лише один варіант. На період воєнного стану діє паралельно з електронним рецептом і паперовий рецепт на лікарські засоби рецептурні, тому щонайменше до завершення воєнного стану буде здійснюватися перехідний період. В подальшому буде лише електронний рецепт. Хочу підкреслити, за електронним рецептом будуть продаватися лише ті лікарські засоби, які відносять до категорії рецептурних. Антибіотики, наркотичні засоби, психотропні засоби, гормональні препарати, препарати для лікування серцево-судинних гормон. Та є рецепти – не забаганка, зазначають у МОЗ. На нововведення була причина. Для того, щоб ми розпочали відслідковувати, хто що виписує, на яку групу препаратів, де відпускається, на яку хворобу
виписують той чи інший препарат. Бо те, що ми бачимо, ми ж як Міністерство охорони здоров'я ще турбуємося за якість. І ми не підтримуємо і не будемо підтримувати, будемо відправляти на переатестацію тих лікарів, які, наприклад, лікують гострі респіраторні вірусні інфекції проти антибіотиками або протимікробними лікарськими засобами. На це треба впливати. Медикаментозний ажіотаж стих вже через день. Аптеки поновили свої запаси і працюють як зазвичай. Фармацевти ж радять запасливим українцям час від часу перевіряти термін придатності ліків, що у панічній гарячці потрапили до їхніх аптечок. Міцного здоров'я вам бажають Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». По 2 мільйона гривень вже отримали понад півсотні родин у Дніпрі. Це власники квартир, що були зруйновані внаслідок ракетного удару по багатоповерхівці на житломасиві «Перемога». І місто продовжує виплачувати кошти тим, хто залишився без житла. Тоді, 14 січня, російські терористи поцілили ракетою у 9-поверхівку серед білого дня. Це був вихідний та ще й святковий день. Загинуло 46 людей, вщент було зруйновано 63 квартири, ще десятки квартир понівечено. Протягом березня ми вже забезпечили допомогою 54 квартири із 63 повністю зруйнованих. На сьогоднішній день у нас ще три власники отримають найближчим часом розпорядження на підписанні знаходиться, і 6 пакетів документів ще опрацьовуються. І я хочу ще зазначити, що обласна адміністрація на сьогоднішній день активно надає допомогу на загиблих мешканців Дніпропетровської області. Тобто і загиблі з 118-го будинку, члени їх родини можуть також звернутися за цією допомогою до Дніпропетровської обласної адміністрації. Допомога складає 300 тисяч гривень. Ще трьох прихильників руського міра викрили слідчі СБУ на Дніпропетровщині. Перший – мешканець Кам'янського. Запроданець на своїй сторінці у соцмережах агітував за окупаційну владу та проводив кремлівську пропаганду. Ще один зрадник – з Нікополя. Іуда мріяв про путінський режим на території України та чекав повної окупації. А житель Жовтих Вод через месенджери підтримував російську армію та заперечував велику війну, яку розпочала Росія. У ході проведення слідчих дій правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які агітатори використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень трьом російським прихильникам слідчими СБУ повідомлено про підозру за колабораційну діяльність за статтею 111 прим. 1 та статтею 436 прим. 2 виправдовування, визнання правомірної заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників Кримінального кодексу України. Розбещував власних дітей. У Дніпрі затримали попа одного з храмів Московського патріархату, який замість добра проповідував крамолу. Священник після смерті дружини упродовж тривалого часу домагався двох своїх доньок. Їм 13 та 15 років. Про скоєне з ними дівчата розповіли старшому брату. Той відразу повідомив поліцію. Батька розпусника затримали. Зараз за дітьми наглядають лікарі. Кожне п'яте кафе з порушенням. У Дніпрі всеукраїнська кампанія «Молодь вільна від куріння» перевірила заклади громадського харчування. Ревізори інспектували кафе, бари та ресторани. Ловили паліїв, які порушують антитютюновий закон. Влітку минулого року в Україні заборонили палити сигарети, в тому числі і електронні, та кальяни у приміщеннях. Моніторинг проводили 4 місяці. І за цей час перевірили заклади харчування Києва, Одеси, Тернополя, Львова та Дніпра. Результати по Україні показали, що 80% закладів ресторанного бізнесу, ресторанного господарства дотримуються заборони куріння в приміщеннях, але 20% не дотримуються і порушують ці норми. В більшості випадків порушення складало у вигляді куріння кальяну, сигарет для нагрівання та електронних сигарет. Музика.
Воїни полів, які з перших днів війни тримають свій фронт. Аграрії Дніпропетровщини засіяли ранніми зерновими вже понад 40 тисяч гектарів. Це горох, пшениця та ячмінь. Найбільше встигли у Новомосковському районі. З середини квітня в області планують розпочати посів соняшника. З кінця квітня настане черга кукурудзи. На меті у аграріїв охопити практично таку ж площу, як і в минулі роки. А це понад 1 200 000 гектарів. Дощова погода сприяє активному росту рослин, але заважає роботи техніці. Як тільки погода буде дозволяти, ми будемо нарощувати темпи робіт. З середини квітня місяця розпочнемо сіяти соняшник, згодом буде кукурудза. За планом засіяти 1 200 000 гектарів – це практична цифра минулого року. Буде зернові, технічні культури, також овочі. Ми вдячні працівникам аграрної сфери за роботу під час війни – саме тому, що на їх плечах лежить продовольча безпека держави. Зробити ID-картку, не виїжджаючи у місто, тепер можуть жителі Петропавлівської та Широківської громад Дніпропетровщини. Там встановили сучасні паспортні станції. Облаштували їх у місцевих ЦНАП. Працівники центрів надання адміністративних послуг зможуть оформлювати біометричні закордонні паспорти та ID-картки. Обладнання від програми ООН із відновлення та розбудови миру. Апаратуру підключать до єдиного демографічного реєстру та спецканалів зв'язку. А перші паспорти планують видати вже у червні. Опалювальний сезон у Дніпрі 2 тижні як завершено, та роботи у тепловиків не поменшало, а може навіть і стало більше. Треба перевірити все обладнання та агрегати. Починають з проблемних ділянок. Так на вулиці Коробова підтікала теплотраса. Слабке місце дало про себе знати за тиждень до завершення опалювального сезону, тож ситуація була не критична. Зараз, коли системи вже злили, комунальники проводять ревізію засувки на трубі, що вела тепло до квартир мешканців. Її розберуть та замінять деталі. Після цього засувка знов збереться докупи, випробується на герметичність. І якщо після випробування на герметичність вона виявиться герметичною, то ми її встановимо назад. Якщо після випробування вона все ж таки не буде герметично зачиняти, то ми її просто-напросто не встановлюємо на місце, замість неї ставимо нову засувку. Чверть від суми. Перекрити дах, протягнути електропроводку, замінити труби та утеплити будинок і заплатити за це лише 25%. Таку можливість надає програма співфінансування. Хто може на неї розраховувати та як до неї потрапити? Сьогодні в студії новин детально розповість начальник відділу з організаційної роботи Департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міськради Владислав Макарець. Вітаю вас. Вітаю. Тож, програма співфінансування працює у Дніпрі вже не перший рік. Багато хто вже нею скористався, але у меншості є й такі, які не знають про неї. Тож, розкажіть нам, що це за програма співфінансування. Якщо коротко, це можливість залучити інвестиції в власний будинок. Оскільки ми стараємося донести до співвласників, що їхній будинок – це їхня відповідальність, і зона не закінчується межа їхньої квартири. Місто дає можливість провести якісь ремонтні роботи. Ми розраховуємо на будь-який спектр ремонтних робіт в будинку. Єдине, що у нас є пріоритетність, перш за все, маємо відновлювати інфраструктуру будинку, усувати аварійні ситуації. Зараз це здебільшого ремонт покрівлі, електрики, сантехніки, в тому числі системи опалення, водовідведення, ліфтове обладнання, фасад, герметизація швів, вимощення, вікна та, в принципі, будь-які інші роботи. Нещодавно були внесені зміни до програми співфінансування, які дозволяють мешканцям ОСББ ремонтувати ліфти взагалі за 0,1 від суми. Решту сплачує місто. Чому саме на ліфти такі преференції? Кабінет міністрів в грудні минулого року вніс зміни і дозволив фінансувати капітальні ремонти ліфтів. Саме це потягнуло відповідні зміни, що ми можемо їх фінансувати. Ремонти ліфта капітального характеру – це від 800 до інколи до 2 мільйонів, коли просто там ліфт стоїть, чи ліфти, яких зараз в принципі немає в виробництві і неможливо замінити якусь деталь, потрібно міняти повністю ліфт, бо він просто не працює. Тому і вибрали такий інструментарій, як капітальний ремонт ліфта, і зменшили його
до 10% в зв'язку з тим, що там додаткові витрати йдуть на експертизу і на проєктну документацію. Важливе питання, хто саме проводить такі роботи, хто обирає робочі руки, підрядника, матеріали і гарантію якості виконаних робіт? Як голова правління чи правління вирішило, тобто вони є, можна сказати, замовниками того чи іншого набору робіт. Тобто вони можуть детально розписати, що їм потрібно. Наші спеціалісти департаменту, технічний відділ виїжджають, проводять заміри, орієнтують, що відноситься до поточного, що до капітального. І узгоджений дефектний акт виставляють через систему ProZorro на відкриті торги. У нас всі заявки співфінансування проводять через публічну систему закупівлі, тому кожен бажаючий, кожен охочий, хто бачить свої сили і можливості прийняти участь на реалізацію, можуть подаватися. Єдине, що ми маємо розуміти, якщо хтось каже, от там в мене є сусід Василь, який може зробити це дешевше, ви не забувайте, що сусід Василь це зробить за готівку, а у нас все ж таки правова держава, маємо розуміти, що це має бути там фізична особа підприємець або компанія, яка сплачує налоги, яка може підтвердити свої кваліфікаційні здібності і досвід виконання аналогічних робіт і може дати там банківську гарантію на виконання цього. На які роботи найбільше заявок, що частіше хочуть ремонтувати дніпряни? В топі завжди першим вже декілька років тримається електромережа. Далі ліфтове обладнання, оскільки воно от останні два роки прийшло в топ. Покрівля, бо це, напевно, одна з таких головних болей, і сантехсистема. Під час війни, скажіть, будь ласка, чи не скоротилося фінансування цієї програми? Ми маємо обмеження щодо фінансування. Наприклад, ми можемо проводити тільки аварійні роботи, і, на жаль, ми не можемо проводити щось там ремонт під'їздів чи якусь естетику. Це, по-перше, обмежується і можливістю фінансування. Так само заборонені капітальні видатки, наприклад, на утеплення фасаду. І тому ця частина і запланованих коштів, і фактичних, вона просто відпала, бо ми просто їх не реалізуємо, ці заявки. Власне, яка кількість наразі запланована ремонтних робіт на цей рік? У нас заявок 538, однак ми вже бачимо, що десь відсотків 10-15 люди відмовляться. В них просто немає коштів, деякі голови правління там поїхали. За перше півріччя, друге півріччя ми плануємо, якщо все піде якби за планом і згідно того тих заявок і фінансування, там близько 400-500 ремонтів все ж таки ми, думаю, проведемо. То що, власне, треба робити, як дніпрянам потрапити на програму співфінансування? Ми розуміємо, що перше за все це починається з рішення голови правління і правління всередині. Кожен з вас може долучитися до цього процесу, ініціювавши таку програму всередині будинку. До 30 вересня потрібно через сайт «Простір самоврядування» подати заяву, дефектний акт, рішення правління або загальних зборів і копію статутних документів. Якщо в когось виникають питання, чи потрібні консультації, можуть звертатися до нас, до департаменту за адресою вулиця Воскресенська, 21А, кабінет 210. Ми на всі питання відповімо, інколи навіть допомагаємо підготовувати ті чи інші документи. Дякую, Владиславе, що завітали до нашої студії. Тримаємо кожен свій фронт і разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! П'ять патронатних сімей проживає у Дніпрі, три з яких – родини переселенців. Патронат над дитиною – це тимчасовий догляд і виховання на період подолання біологічних батьків дитини складних життєвих обставин. Створювати патронатні сім'ї у Дніпрі почали у 2019 році. На сьогодні в них виховують 15 дітей. Олена Швайковська – патронатна вихователька вже 4 роки. Вона з чоловіком виховують 9-річного Даню та 7-річну Лілю. Приїхала до Дніпра з тимчасово окупованої Запорізької області. Діток передають у нашу сім'ю, де ми їх доглядаємо 24/7, навчаємо, лікуємо, одіваємо, вбуваємо, все як свої діти. Патронатним вихователем може стати повнолітня людина і отримувати за це заробітну платню у розмірі 13,5 тисяч гривень. Новостворені патронатні сім'ї отримують одноразову виплату 15 тисяч гривень.
потрапляють діти, які не можуть тимчасово проживати в своїй родині через якісь певні причини, або батьки їхні перебувають в складних життєвих обставинах, або з якихось хворіють, з інших якихось причин не можуть виконувати свої батьківські обов'язки. Крім того, можуть до патронатної сім'ї потрапляти діти, які залишилися в пологовому будинку, тобто від них відмовилися немовлята, від яких відмовилися батьки, або діти, ну, яким потрібно тимчасове проживання. Хочете на пляж до української Ялти? Тоді заходьте в Дію. У мобільному застосунку з'явилась нова військова облігація – Ялта. Купити її можна за декілька кліків у смартфоні. І цим самим наблизити перемогу України. А в інших містах пришвидшити деокупацію. У Дії також є облігації Севастополь, Донецьк, Маріуполь та Бердянськ. Всі вони з різними відсотковими ставками та датами виплат. Пасха на носі, а вікна не миті. До великодніх свят комунальники Дніпра чепурять місто. Перекопують клумби, висаджують кущі та квіти. Хто найактивніший та чи не заважає це їх основній роботі – в наступному матеріалі. Працівники Дніпроводоканалу з самого ранку взяли до рук сапку. Чепурять двір свого підприємства до Великодня. У весінній період – це є весінній період. Земля оживає, вся природа оживає. Тому якщо ми, травка вона піднімається, якщо ми не приберемо її, воно ж так все заросте і буде не дуже гарно. Тому ми боремося за красу, щоб були цивільні у нас того, коли воно все квітне, в той час треба працювати. Своєю територією не обмежились. Пішли наводити лад і біля храму, що поруч. Кажуть, все, аби містянам було приємно гуляти. Та й не приховують, така робота розслабляє, а результат тішить. Підкопуємо дерева, фарбуємо лавки, щоб люди могли відвідувати парк, насолоджуватись, не дивлячись на важкі часи, насолоджуватися природою. Все-таки весна, все квітне, і воно, ну, спонукає нас до радості, до життя. До Толоки приєднались і працівники Центру соціальної підтримки дітей та сімей «Обійми». Вдяглись потепліше, озброїлися лопатами, взяли до рук саджанці та пішли у двір. Чекаємо, щоб діти повернулися сюди, бо ми її дуже любимо, ми скучаємо. Ми насадовили кущів, 5 дерев і багато-багато квітів. Щоб воно було насправді квітуче подвір'я, щоб діти радувалися. Радувалася кожному кустикові і кожній квіточці. Підтримали імпровізований суботник і у Центрі соціальної підтримки дітей та сімей «Барвінок». Відтак, у їхньому подвір'ї тепер буде квітнути молода яблунька та вічно зелений жасмін. Завжди доглядаємо за квітами, за територією, вбираємо. Особливо перед таким великим святом, як Пасха, ми приводимо нашу територію до порядку. Потрібно працювати, щось робити для того, аби наша країна була все ж таки квітучою, красивою. Наскільки наша країна буде квітучою та красивою, залежить від кожного з нас. Бо, як відомо, чисто не там, де прибирають. Кожна людина повинна підтримувати чистоту. Нашого возрасту я ніколи бумажку нігде не брошу. Тільки, це зараз, от, сигарети і курять, з машини бросили. Я навіть з конфети бумажку в кармані буду нести, поки где-то не це саме. От. Кожна людина повинна дбати про красу природи і її не нівечити. Анастасія Вільхова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». І до новин спорту. 3 срібла та 4 бронзи вибороли спортсмени Дніпропетровщини на універсіаді з дзюдо. Представляли честь області 4 хлопців та 3 дівчини. Дівчата посіли 5 місце, а хлопці здобули бронзові медалі, виборовши перемогу у львів'ян. Змагання проходили з 3 по 5 квітня у Луцьку. Свої сили показували 163 спортсмени з 18 областей України. Музика.
Кого тільки вони не визволяли з пасток – собак, котів, коней, корів. Цього разу ДСНСники Дніпра врятували морську свинку. Бідолашний морчак провалився у двометровий колодязь. Надзвичайники на драбині спустились у яму та витягли тваринку. Врятованого гризуна передали господарці. На цьому в мене все. Дякуємо, що залишаєтесь відкритим. Будьте здорові та бережіть себе.